Місяць – природний супутник Землі. Найближчим небесним тілом до нашої планети є Місяць. Це єдиний природний супутник Землі. Найближчий до Сонця супутник планети. Так як у найближчих до Сонця планет Меркурія і Венери їх немає. Другий за яскравістю об'єкт на земному небосхилі після Сонця. І п'ятий за величиною супутник Сонячної системи. Його називають природним супутником, оскільки він створений природою і рухається завжди навколо Землі. Вчені досі сперечаються, як з'явився Місяць. Більшість з них вважає, що Місяць з'явився близько 4,5 мільярдів років тому з осколків, що залишилися після потужного зіткнення планети Земля та об'єкта, який за розмірами був схожий з Марсом. Орбіта Місяця не ідеально кругла. Супутник рухається еліптичною орбітою і робить повний оберт за 655 годин або 27 земних діб. Середня відстань від Місяця до Землі – 384 400 км. Сучасні космічні кораблі досягають поверхні Місяця за 15-18 годин. Його форма куляста. Він майже в 4 рази менший від Землі. Маса Місяця значно поступається масі Землі, а сила тяжіння на його поверхні приблизно у 6 разів менша за земну. Хоча Місяць і обертається навколо власної осі, він завжди повернений до Землі одним і тим же боком. Справа в тому, що Місяць робить один оберт навколо своєї осі за той же час, що й один оберт навколо Землі. А оскільки напрямки обох обертань збігаються, протилежний бік Місяця з Землі побачити неможливо.